Вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про те, як запустити Меліту Барісту Т без запчастин, по суті. Треба мати, в принципі, складові частини машини, але можна запустити, зараз вам покажу в якому виді. Це буває часто, якщо вам треба перевірити плату, чи вона стартує. А компонентів робочих немає. В принципі, все, що в мене тут зібрано, воно або не робоче, або з натяжкою дуже робоче. Тож давайте дивитись і зрозуміємо, як, в принципі, працює кавомашина. Так, дивимося, що. До плати під'єднана передня сенсорна панель, без цього не обійтись. Термодатчик, просто термодатчик, ми його будемо нагрівати запальничкою. Кавомашина запуститься. Моторчик приводу вам треба буде, бо кавомашина тестує себе при старті. Мікрики, вони треба, але їх можна натискати пальцем. Єдине, що мікрик наявності заварника ми просто отак замкнули, це значить, що він постійно є. Мультиклапан можна вбити в хлам, головне, щоб мікрики працювали і шестерня на них натискала. Так і є вдосталь. Плюс треба датчик бункера меленої кави. Тобто я його магнітиками отак під'єднав. Помпа і кавомолка нам не треба. Звісно, ви можете їх протестувати, якщо схочете. Помпу ми будемо імітувати флоуметром, просто дуючи спринцовкою в вхід, і коли буде обертатися внутрішнє колесо, кавомашина буде вважати, що в нас вода проходить. Давайте вимикаю. Звісно, і провод живлення. Тому бойлер нам не треба. Бойлер ми будемо імітувати, як я і сказав, нагріванням термодатчика. Вперед, давайте запускаємо. І я вам розповім, як що тестується. Натискаємо вмикання. Першим йде тестування моторчика. В якійсь послідовності треба два мікрика, які на колесі, натискати. Не дуже важливо, в якій послідовності. Просто клацайте туди назад. А потім мультиклапан спрацював, і коли на дисплеї з'явилась отака надпись, швиденько треба запальничкою нагрівати термодатчика. Інакше ми отримаємо помилку про те, що не йде нагрівання. Нагріваємо, коли полосочка побігла, можна вже потроху крутити турбінку, щоб машина думала, що водичка проходить крізь систему. Пішло другий процес. Це вже типу промивання заварника. Тут вже складніше. Тут треба натискати мікрики в якійсь послідовності і третій мікрик верхнього положення теж натискати. Якщо ви не вгадаєте, отримаєте помилку 8, як я отримую. Але при наступному вмиканні кавомашина по програмі вже заварний блок так тестувати не буде, і ми її просто запустимо. Так, це стартово було легке стартування, де достатньо просто двома мікриками справлятись. Все спрацювало. Іде нагрівання. Давайте машинки покажемо, що воно йде. Все, запуск пройшов. І тепер ви можете вже подивитися в меню, яка у вас плата. В принципі, змінити різні налаштування це можливо. Так, нас що хвилює? Давайте пробіг глянемо. Він у нас в цій версії десь отут, в статистиці. Конкретно на цій платі 12580. І, в принципі, всі деталі працюють. Єдине, що ви так помпу не перевірите. Але хто ж вам заважає? Візьміть просто кабель, який йде до помпи, і під'єднайте її до цього контакту. У мене, в принципі, цей кабель лишився. Тепер друге питання, яке ми сьогодні виявимо. Чи буде працювати смарт-плата, вона в мене є, з передньою панелью від Барісти Т? Насправді відповідь ні. Вона працювати не буде, будуть глюки. Можливо, вона щось і покаже, проблеми будуть. Тож, давайте я вам про це і покажу далі. Щоб запустити смарт, нам треба мотор, який буде керувати шторками, типу для наявності, і плюс мікрики, які будуть відповідати на наявність спрацювання шторки. Ці мікрики можна видрати з іншого поламаного мультиклапана, що ми зараз і зробимо. Робимо ще цікавіше. Обійдемося без мотору шторок. Це завдання нам виконає мотор мультиклапана ще одного.
з якого ми видерли тільки що мікрики. Тож, пересаджуємо плату, не забуваємо здобути з розетки. Так, ця плата у нас робоча, і хай вона такою і буде. Треба всі ці дії робити обережно. Так. І від'єднуємо живлення. Спочатку, звісно, з розетки, бо тоді б я в цьому відео робив би невірні рухи. І ще б вимовляв неправильні слова, за які це відео могли б забанити на YouTube. От я готов, і, як то кажуть, слідкуйте за руками. Так, живлення. Стартуємо. Нагадаю, це плата від смарту. А зображення вже не відповідає дійсності. Тут на дисплеї. Да, помилка 8 ми вже спіймали, тому що ми клацаємо в послідовності, яка не відповідає. То давайте обережніше. Смарт-машина умніша вже. Так, спочатку один мікрик, потім другий. То що вони не можуть спрацьовувати одночасно, і машина про це знає. От, так, послідовність ми вгадали. Це шторки. Помилка 14. От, так. Тепер залишилось вгадати, яка послідовність натискання по шторкам. Давайте логічно. Спочатку один мікрик, потім за якийсь час інший. Бачите, смарта важче перехитрити. Знову не вгадав. Нічого. Пробуємо ще. Знову не вгадав. Ну так ми будемо гратись якийсь час. Ну, пробуємо ще разочок. Так. Один. Другий. Один. О, спрацювала. Так. Тепер один мікрик. Одна шторка спрацювала. Тепер друга. Отут складніше вгадати. Все, поняв. На шторках замкнуті контакти, їх треба замкнутими. Ой, і швиденько ж нагріваємо бой. Ой, де наш термодатчик? Термодатчик. Ось очки. Бо поймаємо ще помилку. Знову ж таки нагрівання. Так. Прокрутимо трохи турбінку. Так, тепер нагрівання довести до кінця, і ми перемогли. Ні, ми не перемогли, не цього разу. Наступний. Так, вгадали. Так, затискаємо. Добре, тут все спрацювало. Тепер термодатчичок. Є! Нам вдалося запустити нашу машинку, але зображення, як бачите, не відповідає нічому. То передню панель не можна почепити на смарт, хоча, бачите, вона відповідає. Тобто ми можемо переходити по меню, воно все працює. Якось так. Отак цікаво. В принципі, знаючи конструкцію машини і черговість запускання деталей, ви можете зімітувати її запуск, навіть не маючи компонентів, або маючи такі вживані, як я. Ну, то ж так. Для мене це взагалі ідея була протестувати плати, чи вони робочі, От, це головне. От, можливо, ви в інших випадках зможете інші компоненти так протестувати. Бо це можливо. Дякую, до побачення.